Ірина Німа вихваляє мацу. І проста, і смачна, і дієтична, і не псується. Та ще й смакує разом з іншими стравами, особливо з курячим бульйоном. Рецепт не міняється, вона постійно така, яка вона є. Це ще як перший раз її зробила багато століть назад, вона не змінилася ані трошки. У святковий день і страви святкові, наприклад, еклери із сюрпризом від представників тернопільського хеседу. Начинили їх традиційними єврейськими закусками, такими як хумус, такими як фаршбак і баклажановою ікрою. А це гість з Конотопу, що на Сумщині. У Хмельницький привіз експозицію вовняного живопису та інші поробки від спілчан тамтешнього хеседу. У нас є своя столярна мастерська, і це у нас теж діти, і ми, постарше, кому цікаво, ми там витачуємо, щоб так-то жити. За 17 років існування Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт» сприяв появі соціальних та культурно-релігійних об'єктів, таких як синагога, громадський центр «Тхія» та реабілітаційний центр у селі Печеське. На черзі – нові волонтерські проекти, що втілюватимуться у Хмельницькому вже найближчим часом. Ми сьогодні будуємо реабілітаційний центр регіонального розвитку, який буде знаходитись по вулиці Шевченка, 40/2, де буде знаходитися і столова гуманітарна, і буде знаходитися медичні заклади, і соціальні служби, які будуть допомагати. Для любителів смаколиків – страви національної кухні та майстер-класи, а для меломанів цей день завершиться святковим концертом із вже традиційним виступом музичного колективу «Хесед Бенд». Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.